розслідувань України – це тільки важливі теми та резонансні події. Наші агенти там, де можна попередити, і там, де треба застерегти. Час ЦРУ на 24-му. Мене звати Дар'я Кудімова. Ні для кого не секрет, що Україна просто таки кишить політичними проектами та інформаційними агентами Кремля. Під промовистими назвами працюють громадські рухи, об'єднання та навіть релігійні організації. Вони нібито ратують за мир на Донбасі та відстоюють інтереси непочутої частини суспільства. Український вибір Віктора Медведчука – класичний приклад того, як п'ята колона працює в тилу. Здання, вот, тут задача, туда никто не вошел. Организуй это, Медведчук. Слава нации! Смерть головам! Такой человек, как Медведчук, вместе с пророссийскими организациями, которые называются там «Украина-Россия», там «Славянское единство», «Славянский блок», хотят провести круглый стол на обсуждение вреда революция достоинства на Украину, на украинский суверенитет. Звісно ж, азовців на круглий стіл не запрошували, але до офісу українського вибору вони таки потрапили. Щоб не всі заходили, а ми вже... Хто? Я вам журналіст. Ви гарантуєте? Так. Що всі не зайдуть. Тобто, або ми заходимо, от ми вдвоєм журналісти, або заходять всі. Заходим. Приветствую вас. Вы достаточно убеждены, что вы имеете право мне что-то диктовать. Вы живете в том государстве, которое я с 91-го года создавал. Разрушали вы его. Это вы, значит, наслушались телевизора. Цей чоловік із виразним російським акцентом – Валерій Блідар. У 2014 році він балотувався до Верховної Ради за списками «Опоблоку». Что это такое? То есть, и вы говорите это обсуждать, порядок денный. Какое морально-этическое право имеете обсуждать революцию достоинств? Вас там не было, и вы именно за деньги продавались России. Ось він. Порядок денный того круглого столу. И в ньому є дуже цікаві пункти. Наприклад, покорение населения Юго-Востока путем проведения антитеррористической операции. Способствовать сохранению канонического единства православной церкви. А также остановить соглашение об ассоциации Украины с ЕС. Подібні твердження ми вже десь чули. Единство началось с крещения Святой Руси. Духовное единство, оно является настолько прочным, что не подвержено никаким действиям властей. Укрепление общеправославного единства. Сам головний ідеолог українського вибору на засідання так і не з'явився. Скажите, пожалуйста, а этот черт будет тут вообще? С ним можно будет подискутировать? Давай. Не будем Медведчука? Начинайте. А де ж індійця? Діалогу не вийшло. Пан Блідар не виявив бажання спілкуватися, навіть з пресою. Все, ми завершуємо. На вулицю. Все, виходимо, я. А вже за тиждень іще один круглий стіл. Цього разу соратники Медведчука звучали просто в унісон російській пропаганді. Захарченко прийняв матерія Айдара з ВСУ. Він з оружием, він воїн, як і ви. Хоч ви по різні сторони, але ви два воїна. Фамілія у нього Захарченко. Я такое по русскому телевидению видел тоже. Конечно, то, как показали украсні, ну, плюньте им потом в глаза. Слова жінки привернули увагу не тільки Азова, а й відповідних органів. Ця нервова пані на відео – Вікторія Шилова, лідер громадської організації «Антивійна». У силових структур на неї є дуже цікава інформація. Активно співпрацювала з російськими ЗМІ, поширюючи вигідну для них інформацію. У січні 2016 року під прикриттям організації поїздки для матерів військовополонених на території так званої ДНР забезпечила встановлення контактів з лідером республіки Олександром Захарченком, що передбачає їх потенційну співпрацю. У березні 2016 року Вікторія Шилова планує провести ряд круглих столів у Білорусі та Італії. А куратором дій пані Шилової є ніхто інший, як Віктор Медведчук. Звичайно, робить він це не особисто, а через своїх координаторів в українському виборі. Головне наше завдання – зробити ситуацію такою, що суспільство вимагало негайного арешту Медведчука і заборони організації «Український вибор». Діяльність цієї організації
організацій таки заборонена на Волині та Закарпатті. А от у столиці поширювати ідеї «руского міра» Медведчуку заважають хіба що небайдужі активісти. Хоча у тому, що український вибір – це особистий вибір Кремля, сумнівів майже немає. Лідер руху, близький друг і кум Путіна, лобіст Митного Союзу та ідеолог темників. Його зірка у політиці зійшла ще наприкінці 90-х, і дуже скоро він став першим, хто в Україні отримав прізвисько «Сірий кардинал». Віктор Медведчук, 61 рік. Народився у селі Почет Красноярського краю у Росії. У 1978-му закінчив юридичний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Протягом наступних 12 років працював у Київській міській колегії адвокатів. Молодий Віктор Медведчук завжди проявляв лояльність до радянських правоохоронних органів. Спочатку на добровільних засадах він був позаштатним працівником міліції. А після вступу до університету увійшов до добровільної народної дружини. Саме тоді і сталася з ним не зовсім комсомольська історія. Коли він був студентом, він звіряче побив людину, хлопця, який вчився в 9 класі. По тій справі Медведчук був осуджений на 2 роки. Його засудили, потім він сидів в тюрмі. Автор біографічної книги про Віктора Медведчука Дмитро Чобіт. Життя свого героя вивчав ґрунтовно. Настільки, що після виходу матеріалу 12 років ходив по судах через позови Медведчука. У біографії Віктора Медведчука дуже багато цікавих моментів. Наприклад, одразу після закінчення середньої школи він намагався вступити до вищої школи міліції, але не вступив. Тому що його батько у 1944 році був засуджений та репресований як учасник ОУН. Окрім того, аби вступити на юридичний факультет університету Шевченка, Міносвіти УРСР видало Медведчуку спеціальний дозвіл. Наступний суперечливий факт з біографії Віктора Володимировича – захист Василя Стуса. Радянська влада призначила Медведчука адвокатом відомого українського дисидента. Він не захищав Василя Стуса, а фактично топив його на суді. Максимальне покарання, що отримав Стус, не завадило Медведчуку невдовзі очолити професійну спілку адвокатів. Медведчук – кандидат і доктор юридичних наук. В бібліотеці Вернадського зберігаються всі дисертації з 53-го року до наших днів. І в них тільки було 2 випадки, коли дисертації в бібліотеці не було. Це дисертація доктора історичних наук Дмитра Табачника і доктора юридичних наук Віктора Медведчука. А вже на зорі незалежності Віктор Володимирович розпочинає власний бізнес. Разом із партнерами створює юридичну фірму BIM. Чудесна сімка, то Медведчук, два Суркіси, Губський, Лех, там 7 бізнесменів. Окрім цього, до складу чудесної сімки увійшли ще 2 функціонерів – Юрій Карпенко та Валентин Згурський. Чудесна сімка завозила в Україну сиру нафту, переробляла її на українських заводах. Ця чудесна сімка займалася не тільки нафтою. Вони мали банк, який називався Український кредитний банк. За юридичною стороною справи був закріплений Віктор Медведчук. Це офшорні компанії, які не платили в Україні податки. Про бізнес імперію чудесної сімки писали навіть московські медіа. Фінансові потоки проходять і координируються через Український кредитний банк. В основанні піраміди комерційних структур Амета 21 века, концерн Славутич, СП Динамо Аналітик і другі компанії. Правове сопровождення бізнесу обеспечує адвокатська фірма BIM. Стрімка бізнес-кар'єра не завадила Віктору Медведчуку у 90-ті розпочати й політичну. У 93-му він стає радником президента Кравчука з питань податків. А ще за 4 роки сідає у депутатське крісло Верховної Ради. Він був обраний народним депутатом України по якомусь окрузі в Закарпатті. Кругом в газетах тільки про Медведчука писали, по радіо мені говорили тільки про Медведчука, телебачення місцеве тільки про Медведчука. Підтвердженням цьому може слугувати тодішня реклама Медведчука. Відчувається, ця людина знає, чого хоче і що чекають від неї. 99% виборців хотіли, щоб їх інтереси у Верховній Раді України представляв Віктор Медведчук. А потім був політичний проект СДПУО. У 1998-му Віктора Медведчука обрали головою партії. Того ж року ездеки завели до парламенту 25 своїх депутатів. Марчук,
і Кравчук на своїх плечах привели в Верховну Раду оту всю бізнес-шайку Медведчука. Але найбільшої політичної ваги Віктор Медведчук набрав, коли очолив адміністрацію президента Леоніда Кучми. Це та людина, яка, власне, вела темники в українські ЗМІ. Ось прямі цитати з темників за осінь-зиму 2001 року. Подаються мовою оригіналу. З'їзд Народного руха України. Інтерпретація. Не іронізуємо по даному вопросу. Толерантне освіщення. Рекомендуємий заголовок в газетах. Рух є. Інтерпретація. Освіщаємо. Не хвалим, но говорим. Это серйозно. Широке освіщення. Розкручувати. Освіщать в повному об'ємі. По партіям і блокам. Показувати мнення Медведчука, Симоненка, Яковенка і Бойка. До темників я ніколи не мав ніякого відношення. У той час Віктор Медведчук і отримав статус сірого кардинала адміністрації президента Кучми. Але в історію української політики все ж увійшов як автор конституційної реформи 2003 року. Країна з президентської стає парламентсько-президентською республікою, що призвели до карколомної політичної кризи 2006-2010 років. Знаючи політичний інтелект Медведчука, не виключено, що й ця криза – чистий прорахунок сірого кардинала Кучми. Ми взагалі з вами всі живемо в державі, яку створив Віктор Медведчук. Після помаранчевої революції Медведчук пішов у тінь майже на 10 років. Щоправда, весь цей час він залишався членом Вищої ради юстиції, але у 2010-му із приходом Януковича втратив і це. Утім, повернення Віктора Володимировича не змусило на себе довго чекати. Сьогодні одіозний політик приміряє на себе образ миротворця. Перше, що зробив Віктор Янукович, коли прийшов до влади, він демонтував державу Медведчука. Але не демонтаж у 2010-му не дозволив Віктору Володимировичу потрапити до команди Віктора Федоровича. Це він сам обирав Януковича у спадкоєм 2004 року. Таке не забувається, це приниження. Ой, він не був донецьким, аж ніяк. Він київський, так? Він навіть не київський, він чекістський. Ані Янукович, ані там Азарова, ані різні там донецькі пройдисти, ніякою довірою російського президента не користуються і взагалі вважають там якимись або там кримінальниками, або дрібними бізнесменами, з якими чекіст, який себе поважає, навіть поруч не може сидіти за столом. Впрочем, косвенно її охарактеризував главний чекіст Росії. Про кумів чекістів широкому загалу було відомо вже давно. Але деякі важливі нюанси кумівства стають відомими тільки зараз. У 2010-му році, після того, як Віктор Янукович став президентом України, я неодноразово чув, що наступним президентом України буде Віктор Медведчук, що таке є рішення президента Російської Федерації Володимира Путіна, а з цими рішеннями не сперечаються. Але у 2010-му Медведчук пішов у тінь української політики, а вже за два роки змінив риторику. Я возвращаюсь в публічну політику для того, щоб боротися. І боротьба Медведчука принесла для України свої деструктивні наслідки. Біля витоків ДНР, ЛНР і «Руська весна» в Криму, тобто анексії Криму, стоять його структури «Український вибір». Незважаючи на такі заяви нардепів, «Український вибір» продовжує свою діяльність. Має офіс в центрі Києва, а його стіни прикрашають портрети кумів. З прес-секретарем «Українського вибору» і особисто Віктора Медведчука ми спілкувалися більше тижня. Але зустрічі так і не дочекалися. Тож вирішили поспілкуватися принаймні з прес-секретарем «Українського вибору». Здравствуйте, Віктор Володимирович. Віктор Володимирович, ми зараз в Мінську. А, це ж. Зараз сьогодні ж там перебуваємо. Заходьте, будь ласка. Чесно, у нього дуже напружений графік, він є єдиною людиною, яка може це скомунікувати. Між Москвою, Києвом, європейськими інституціями і ДНР, вона. За рахунок цього кумовства з Путіним Медведчуку в той же час вдається от лишатися на плаву, бо зараз він використовує свою позицію для того, щоб грати роль такого своєрідного човника, як канала комунікації. І таке місце під сонцем вигідне для особистих цілей Віктора Володимировича. Медведчук має пряме відношення до Новошахтинського нафтоприробного заводу. Він є на території поблизу Ростова знаходиться. Якщо подивитися навіть по співвласниках, по кіпрських компаніях, він є один з бенефіціарів
цих кіпрських компаній. Весь дизель, все пальне для російських танків, для окупаційних там військ і для найманців, власне, постачається з Новошахтинського ТЗ. Проігнорувати Медведчука при вирішенні деяких питань не може дозволити собі навіть президент. І це стосується в першу чергу врегулювання ситуації на сході країни. Наразі Віктор Медведчук – спецпредставник СБУ з питань мирного врегулювання на Донбасі. Цілий день проводимо обмін, а провели його тільки зараз, темне время суток. Чому ж саме Медведчук став головним комунікатором Донбасу? Питання риторичне. Віктору Медведчуку, як своєму приятелю і однодумцю, Володимир Путін довіряє. І я б сказав, що тільки йому і довіряє. І, схоже, довіряє не дарма. Він і використовує свою таку умовну роль посередника, а насправді представника ДНР і ЛНР в мінському процесі. Та кого б Віктор Володимирович не представляв насправді, з ним доводиться рахуватися усім. Що там робить Медведчук в цій переговорній групі від України? Більше таких людей нет, які можуть говорити з Путіним, з Порошенко, Захарченко і Плотницьким. Те, що звучує Віктор Медведчук, є частиною російських політичних планів. Він вважає себе однодумцем, будівничим імперії, імперіалістом за покликанням. Більш оптимальною моделлю для устройства государственной власти, устройства жизни наших людей и общества, могло бы пойти, могло бы сложиться по-лучшему, лучше, чем это есть сегодня в рамках унитарного государства, если бы Украина была федеративным государством. Я не понимаю вот такого нежелания некоторых политических сил на Украине даже слушать о возможности федерализации. Вони з Путіним, скажімо, граються навколо цього, навколо смертей українських солдат, українських цивільних осіб. Ідея перетворення України на якусь федерацію, яку б контролювала Росія, вони почалися з першого дня нашої незалежності. Я б сказав, це, знаєте, злий геній, злий демон української політики. Ми чекаємо ваших листів на нашу електронну пошту mcru24@gravlik.net. Пишіть, залишайте важливу інформацію та свої коментарі. І бережіть себе. Команда ЦРУ на сторожі вашої безпеки.